У Житомирі карантин міська влада вирішила послабити раніше. Із 1 травня там дозволили роботу ринків, перукарень та закладів харчування на виніс. Щоправді, зі строгими правилами у салонах краси – обов'язкова дистанція між клієнтами і робота за попереднім записом. Через обмеження лише у квітні міський бюджет недоотримав 50 мільйонів гривень, тому далі карантинити місто не може, говорить міський голова та додає. Рішення Кабміну все одно доведеться доопрацьовувати на місцях. Коли починає працювати економіка і люди починають виходити на роботу, дуже багато людей просто нема з ким залишити дітей. І ми вже повинні відпрацьовувати ці моменти, можливо, ці садочки там не з 11 травня треба, з 1 червня чи там з 22 травня вводити, але треба готувати рішення для того, щоб і ми як влада, і заклади могли відпрацювати всі засоби, необхідні для того, щоб перебування дітей було максимально безпечним. Напередодні у Чернівцях підприємці із двох ринків зібралися під міською ратушею, аби дізнатися у чиновників, як і коли їм виходити із карантину. У нас 11 числа нам обіцяють відкрити, відновити нашу діяльність. І тому я рахую, що це вже час, щоб підготуватися неділю, щоб ми не прийшли, наприклад, в понеділок і нам сказали, ми не готові. Які мають бути санітарні умови? Людям потрібно підготуватися для того, щоб не купляти санітайзери в роздріб, маски в роздріб. Ми хочемо скинутися і закупити гуртом, щоб людям це все було дешевше. План виходу з карантину людям пообіцяли розробити до 9 травня. А тим часом уже запрацював ринок у місті Южне, що на Одещині. Тут усі носять маски, а на вході – обов'язковий вимір температури. Патрулює поліція, вважає все нормально. Температура, от скільки пройшли, всіх нормальна температура. Ніяких ні замічань, я думаю, що все добре. Ми стараємося для жителів, для покупателів, для підприємців. Підприємці в 6 годин були вже готові, всіх маски, всіх все є. Поки що із 1 травня Кабмін дозволив відкрити лише 280 ринків на всю країну. Зі строгими правилами, як от дезінфекція контактних поверхонь кожні 3 години, наявність антисептиків та відстань між продавцями щонайменше 3 метри. Уже з понеділка має відновитися торгівля по всій країні під контролем місцевих рад.